стати класиком за життя – фантастично. Але для композитора Мирослава Скорика цілком логічно. Навіть якщо ви ніколи не чули його музики, а це балети, опери, симфонічні твори, є кілька фактів в житті митця, які доводять, нам з вами поталанило бути сучасниками непересічної особистості. Мирослав Скорик написав музику до культового фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». Він є також автором першого українського твісту пісні «Не топчіть конвалій». Мирослав Скорик походить з мистецької родини. Він внучатий племінник знаменитої Соломії Крушельницької, співачки, яка колись врятувала від провалу оперу Пучині «Мадам Баттерфляй». І нарешті, Мирослав Скорик – автор мелодії, яка є уособленням української ліричної душі і має шанси стати нашим духовним гімном. У Києві відбулася історична подія – світова прем'єра другого концерту для віолончелі з оркестром композитора Мирослава Скорика. 30 років маестро не писав для цього чудового інструмента. Ще у 1987 році за свій перший концерт він удостоєний Шевченківської премії. І ось світова прем'єра. Вдвічі приємніше усвідомлювати, що доручив її маестро провідному колективу Українського радіо, заслуженому академічному симфонічному оркестру під керуванням народного артиста України Володимира Шейка. І ще. Ця прем'єра відбулася в рамках великого проєкту 3С. Скорик, Станкович, Сильвестров. Три велетні сучасної української музики. Хто грає? Раз, два. Іноді я буваю щасливішою на репетиціях, аніж на самому концерті. Спостерігати за тим, як музиканти готуються, як вони сконцентровані. Я вірю, у них сьогодні все вийде якнайкраще. Маестро, втомлені? Ну, ви ж бачите, да. Велика репетиція, велика робота. Ми коригували, потім маестро скоро прийшов до нас, і ми програли йому все, і потім ще взяв коригувати якісь нюанси, якісь фрагменти, якісь останню сторінку дописав, наприклад, мені, мені музикантам. Особисто вам останню сторінку? Так, я підпишу її. Але, тобто, партитура ще гаряча, і концерт, ноти ще гарячі, вони тільки з-під руки майстра. Тому відповідально, цікаво, активно, і так, як кажуть, модне слово, драйвово. Thank you.
Як тобі відчуваються ці паралелі між музикою Скорика і музикою Гершвіна? Як їх поєднати у концерті? Скорик з молодості захоплювався джазом. Я не знаю, чи зараз на нього Гершвін впливав, але інтонації джазу, безумовно, взагалі він любив цей жанр. Він же, ми знаємо, в 60-х роках створив ансамбль «Веселі скрипки». І на цей час я рахую, що це був авангард. Це був взагалі джазовий авангард взагалі для України. Thank you.
концерті. Це просто фантастика. Дуже символічним видається звучання творів французьких імпресіоністів Клода Дебюсі та Моріса Равеля в одній програмі із світовою прем'єрою другого концерту для віолончелі з оркестром Мирослава Скорика. Найперше, маестро обожнює музику французьких майстрів. Справді, так само, як імпресіоністи намагалися відтворити свої враження та спостереження за людськими настроями, емоціями, природою, так і музика Мирослава Скорика сповнена його власних переживань і уявлень про навколишній світ.
Це вже бонус. Я цього навіть не чекала. Це мелодія Скорика, яка справді має всі шанси стати нашим духовним гімном. Але на віолончелі я її чую вперше. Прекрасна ідея. Это полнозвучно, как надо. Это хорошо. І по балансу? Близько 20 років, коли я був на одному з уроків, я зайшов в кабінет і побачив на стінах фотографії відомих, на тоді вже я вже дізнався, українських композиторів. І серед них я побачив дуже цікаву особистість з великими окулярами і дуже цікавою зачіскою. І я звернувся до свого педагога з питанням, хто ж ця особистість? І він на мене так дуже серйозно подивився, каже, що Сашко, варто знати героїв нашого часу. Це видатний український композитор Мирослав Скорик. І я сподіваюся, що свого часу ти з ним побачишся, познайомишся і, може, навіть будеш грати його музику. Цей концерт ще й вам присвячений? Ну, як здогадався, я вже буквально за кілька днів до початку концерту, так, там є присвята, і тим більше для мене це величезна відповідальність. Thank you.
Перед концертом на прес-конференції Мирослав Скорик сказав, що дуже нервує. Що я дійсно дуже хвилююся, тому що, знаєте, це перше звучання, і я не знаю, як це буде, так що не знаю, чи вам буде подобатися, чи ні. Ну, як же буде, то вибачайте, що щось не так, але так що по-вашому. Подумалось, хіба може автор, який чує свою музику задовго до того, як напише нотами, не знати, як вона звучатиме? Я з вами не згодна. Вона буде звучати саме так, як ви її чули, як ви її написали. Не знаю, всяко буває. Так що я надіюся, що так буде, але не можна бути переконаним на 100%. Але я думаю, що все буде добре. Музиканти прекрасні, я бачила на репетиції. Добре, дуже дякую. Thank you.
Thank you.
звучать фінальні акорди, зараз почнуться аплодисменти, овації, і поки публіка не вийшла в фойє, я поділюся з вами своїми враженнями. Прекрасна музика, прекрасні виконавці. Браво, маестро Скорик! Браво, маестро! Народний артист України, герой України, Мирослав Скорик!